новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Саме зараз у Верховній Раді України депутати зібрались, аби розглянути питання введення в країні воєнного стану. За словами офіцера регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрія Агеєва, у разі введення воєнного стану на всій території України частини військових підрозділів Хмельницької області будуть приведені до бойової готовності. Наразі невідомо про положення та зону дії можливого воєнного стану в Хмельницькому. Про це повідомив заступник начальника управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Роман Назаров. За його словами, міська влада надасть коментарі в разі ухвалення рішення про запровадження воєнного стану. Які норми вступають у дію у разі ухвалення такого рішення – далі в огляді. Що таке воєнний стан в Україні, визначає закон про правовий режим воєнного стану. Ухвалено його в червні 2000-го за президентства Леоніда Кучми зі змінами у 2015-му. Запроваджують цей правовий режим у разі військового вторгнення або загрози нападу на Україну. Запровадження режиму воєнного часу передбачає наділення військових підрозділів держави надзвичайними повноваженнями. На життя громадян це впливає так. Може бути запроваджено комендантську годину, як у всій державі, так і в окремих регіонах. Тобто для переміщення людям будуть потрібні документи, у деяких випадках спеціальні перепустки. Працездатні громадяни за необхідності мають працювати на потреби армії чи мобілізуватися до війська, а також віддати військовим своє майно у тимчасове користування під розписку або ж і зовсім. Натомість власник може вимагати у держави компенсації. Крім того, військовики отримують право вилучати техніку, якщо її використання суперечить умовам воєнного стану. Діяльність політичних партій чи громадських організацій заборонено, якщо, на думку військових, вона може шкодити суверенітету держави. Під заборону потрапляють акції, мітинги і волевиявлення, зокрема референдуми та вибори на всіх рівнях, як-от президентські, парламентські та місцеві. Військовики контролюють роботу поліграфічних підприємств, видавництв та телерадіокомпаній. Хто контролюватиме, які саме військові підрозділи? Це Генштаб Збройних сил України, яким на час надзвичайної ситуації керує президент України і секретар РНБО, командувачі сухопутних військ, військового флоту і повітряних сил, а також об'єднане оперативне командування, командири полків і дивізій, піхоти, артилерії, авіації тощо. Щоб військовий стан почав діяти, Рада нацбезпеки і оборони подає пропозицію президенту. Його адміністрація готує відповідний указ, президент його підписує, парламент голосує. Необхідно щонайменше 226 голосів «за». Введення режиму воєнного часу не передбачає виконання усіх цих пунктів. Зокрема, вчора опівночі президент Петро Порошенко розповів, плани ввести військовий стан в Україні не передбачають оголошення війни та негайної мобілізації. Нагадаю, вчора росіяни стріляли на ураження по кораблях Військово-морських сил України, коли ті виходили з Керченської протоки. Шестеро військових поранені. Загалом на облавках їх було 23, повідомив начальник Генштабу. Броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли у полон. Триває реконструкція приміщення під музейний комплекс історії та культури міста Хмельницького. На нього з бюджету міста виділили 26 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. До нового комплексу перенесуть музей історії міста, облаштують там музей етнографії та музей Людмили та Миколи Мазурів. Реконструкція музейного комплексу історії та культури міста передбачена нашою програмою «50 кроків, які змінять місто». І загальна вартість складає понад 26 мільйонів. На сьогодні ми освоїли більше 4,5 мільйонів і, думаю, до кінця року ми освоїмо понад 5 мільйонів гривень. Власне, завершення робіт згідно тендерної документації у нас у 2022 році, але ми будемо намагатися якомога раніше освоїти всі кошти, і аби музей відкрився, скажімо, у 2020 році. Американець створив органічну ферму у селі Залістя Дунаєвецького району. Про це повідомив священник римо-католицької парафії села отець Валентин. За його словами, 2 роки тому він особисто запросив родину Тейлорів до парафії. Нині американська родина не тільки допомагає селянам, а й навчає органічному виробництву. Все, що ви бачите, це є результат їхньої спільної праці. Для парафії це певний виклик, бо в нас дуже багато хто дуже швидко тікав до Польщі, хотіли низькі заробітки і так далі. А він показував, що тут є достатньо що робити, і треба мати бажання і, в принципі, бачити перспективу. Можна допомагати, можна і заробляти на своє життя, і можна отримувати, крім того, ще і потрібні духовні.
Із американською родиною поспілкувалась моя колега Тетяна Ворожцова. Більше про них вона розповість у наступних випусках новин. З 27 листопада на Хмельниччині очікується ускладнення погодних умов. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, 27 листопада вночі та вранці очікується сніг та мокрий сніг. На дорогах – ожеледиця. Активізація кліматичних процесів на півдні Європи спричинить ускладнення погодних умов на Хмельниччині 27 листопада. Вночі та вранці очікуємо сніг та мокрий сніг, місцями сильні опади, можливий туман, місцями ожеледь, подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах області ожеледиться. До кінця дня опади та явища послабнуть. Температура повітря протягом доби по області від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, у Хмельницькому 0,2 градуси морозу. Продовж наступних двох діб істотних опадів не прогнозуємо. Натомість температура повітря до 29 листопада поступово знизиться вночі до 8-13 градусів морозу, в день до 4-9 градусів нижче нуля. 30-го опади малоймовірні і подальше зниження нічної температури до 11-16 градусів морозу. Чемпіонат міста з художньої гімнастики відбувся у Хмельницькому. Тривав він 2 дні поспіль. Про це розповідає організатор турніру з художньої гімнастики Олена Рейпіова. За її словами, позмагатись приїхали учасники з різних міст України. Турнір відвідала моя колега Вікторія Зелінська. Вона розповість більше. Проходять змагання з художньої гімнастики. Участь беруть 22 команди з різних міст нашої країни. У змаганнях учасниками були дівчата від 4 до 16 років, каже організатор турніру Олена Рип'йова. За її словами, метою чемпіонату є обмін досвідом у галузі художньої гімнастики та підготовка до змагань вищого рівня. Переможці в кожній віковій категорії є і в кожній підгрупі, адже художня гімнастика – це 6 видами можна змагатися. І ми розділили, щоб в різних підгрупах була певна кількість гімнасток. Хтось виконує стрічку, яка дуже складна, хтось м'яч, хтось 2 вправи виконує. І по сумі балів ми вже визначаємо переможців. Для мене це відбірковий турнір для чемпіонату області, який відбудеться через 2 тижні. Річна гімнастка з Дніпра Єва Волчик виконує танець обручем. Каже, художньою гімнастикою займається рік. У Хмельницькому це її 3-тє змагання. Сталося, і я думаю, що я все зробила правильно. Враженнями від виступу ділиться мама Єви Ольга Іванюк. Я не можу передати словами. Я її молилась, стояла і все. Це дуже важко, чесно. Для кожної мами це випробовування насправді. 7-річна учасниця з Хмельницького Софія Войтович на змагання підготувала 2 номери – із скакалкою та без предмета. Це не перший досвід дівчини на турнірах з художньої гімнастики. Я була в Олександрії 2 рази, в Білій церкві. Подільському. Вчора я показувала перший танець, сьогодні буду показувати другий танець. Батько Софії Олександр Войтович каже, цей вид спорту донька обрала самостійно та займається майже 3 роки. Такі змагання, вони дисциплінують дітей і дають їм впевненість в своїх силах. Не дивлячись на те, чи будуть якісь помилки, чи ні, все рівно дитина вже морально стійкіша і психологічно підготовлена. Тому переживання, звичайно, є, але вже відноситься до цього трошки інакше, ніж відноситься в більш ранньому віці. Вікторія Зелінська, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Хмельницька філія Суспільного мовника «Поділля Центр» долучається до висвітлення подій в Азовському морі в режимі телемарафону «Суспільного мовлення», який наживо транслюється на загальнонаціональних каналах «UA1», «UA-Культура» та «UA-Крим», а також в ефірах регіональних філій. Просто зараз без перерв на рекламу, термінові новини та обговорення ситуації з експертами у студії. З вами ж ми побачимось у цій студії о 19:00.